Урочисто та зворушливо столичну раду ветеранів привітали з 20-річним ювілеєм. Молдова та Україна. Тиск на кордоні. Загроза подвійного контролю. Хто, як не ми, придністровці продовжують впорядковувати свої населені пункти. Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Про те, що сьогодні відбулося і як це було, дивіться просто зараз. День пошани і поваги Раді ветеранів Великої вітчизняної війни, Збройних сил та праці 20 років. Сьогодні на честь ювілею в будинку Рад пройшли урочистості. Одну з наймасовіших громадських організацій столиці привітав голова уряду. У залі столичного будинку Рад – люди, на чию долю випало чимало випробувань. Хтось прийшов важкими фронтовими дорогами, здобуваючи велику перемогу над фашизмом. У когось війна забрала дитинство. Хтось відбудовував велику та могутню державу. Незважаючи на свій поважний вік, ці люди досі залишаються енергійними та життєрадісними. А об'єднує їх активна діяльність у столичній Раді ветеранів. Моє покоління прожило довге і важке життя. З малих років працювали до останніх. І коли закінчили працювати ветеранська організація, це основний колектив, де ми один одному потрібні. І ціни цьому колективу немає. Столична рада ветеранів об'єднує майже 8 тисяч чоловік. Працівники тилу, діти війни, вдови, учасники Великої Вітчизняної. І, звичайно ж, ветерани. У Тирасполі їх залишилося лише 54. Сьогодні їм особлива увага і особливі слова. Подяки за безцінний життєвий досвід. За вміння долати труднощі, а головне – за патріотичне виховання молодого покоління. Наші ветерани вже не можуть піти на якісь міроприємства. Ми їх приводимо, але більше вони приймають дітей і займаються вихованням, патріотичним вихованням сучасної придністровської молоді в себе вдома. Так як уже у них вік похилий, вони свою естафету передали нам, дітям війни. Ми думаємо про своїх ветеранів і стараємося їм допомогти, як тільки можемо, щоб вони відчували себе ще на цій землі людьми, які потрібні. Привітав ветеранську організацію з ювілеєм і голова уряду. Зачитав вітальний адрес від президента, найактивнішим вручив державні нагороди – ордени пошани та грамоти. Ми з вами ведемо постійну роботу на майданчику уряду. Ми чуємо від вас не тільки проблеми, які хвилюють усіх громадян нашої республіки, а головне, ви пропонуєте конкретні варіанти їх вирішення. Ділитеся досвідом. Дуже багато саме ваших порад лягли в основу законопроєктів. Якби не було вашої поради, вашої уваги, мабуть, ці питання так і залишилися невирішеними. Ви не зупиняєтеся, ви розвиваєтеся, йдете далі. Ви стимулюєте нас до певних дій. І це не просто слова. Наприклад, кілька років тому за ініціативи одного з членів вашої організації було піднято питання про стан пам'ятників наших героїв Радянського Союзу. І на сьогодні ця проблема вирішена повністю. Саме завдяки вам Тирасполь розвивається, йде вперед і при цьому з повагою ставиться до історії. Енергійне культурне дозвілля у клубі «Ветеран», урочисті лінійки та уроки мужності у школах – плідна співпраця з держадміністрацією. А сьогодні Рада ветеранів активно готується до найбільшого свого свята – 75-річчя Великої перемоги. Отримання вперше паспорта громадянина ПМР буде безкоштовним незалежно від віку одержувача. Президент Вадим Красносільський підписав нормативні акти зі змінами і доповненнями до закону про державне мито. Поправки набудуть чинності 1 січня 2020 року. Від сплати держмита за оформлення та видачу паспорта ПМР, документів, що засвідчують громадянство Придністров'я, і видачу форми номер 9 звільняються також діти-сироти та діти, які залишилися без піклування батьків. Безкоштовним буде і оформлення та видача паспорта замість втраченого і для тих, хто відбуває покарання за ґратами в разі відсутності на їх особовому рахунку коштів. Придністров'я проти подвійного контролю України і Молдови в Кучургані. Цю проблему наші дипломати мають намір підняти з новим переговірником від Кишинева. Поки ж українська сторона проводить модернізацію пункту пропуску, а в Молдові говорять про запуск другої фази контролю і навіть називають конкретні терміни.
Пункт пропуску Кучурган, ворота Одеси, як його називають. 2 роки разом з українськими прикордонниками тут несуть службу молдавські силовики. У будь-який момент вони можуть застосувати своє законодавство до всіх вантажів, які в'їжджають в Придністров'я, а це до 70% нашого імпорту. Сьогодні це одна з основних загроз для Придністров'я, бо це стосується не тільки лікарських препаратів, не тільки продуктів харчування, а й особистої безпеки, свободи пересування, індивідуальних підприємців, які звикли працювати і співпрацювати в рамках свого бізнесу з Україною. Це комплексна глибока проблема. Ми вважаємо, що це спроба вирішити політичні завдання митно-економічними інструментами. У Молдові планують ввести посилену фазу контролю в пункті пропуску Кучурган. Називають навіть конкретну дату – 1 лютого. Цю тему наші дипломати мають намір обговорити з новим політичним представником від Кишинева, а також на рівні фахівців експертних груп. Ми наполягаємо на тому, щоб ніяких обмежуючих заходів не вживалося, щоб не були введені ніякі фази контролю, які обмежать економічні, торговельні можливості і ресурси Придністров'я, створять гуманітарні проблеми, соціальні труднощі. Ведемо роботу в цьому напрямку і будемо вимагати від молдавської сторони не здійснювати жодних дискримінаційних заходів. Проблему спільного контролю наш МЗС буде піднімати на зустрічах з українськими дипломатами і представниками Євросоюзу. І знову повертаємось до теми пам'яті та пошани. У Рибниці працюють над відбудовою історичних об'єктів. До 75-річчя перемоги відремонтують місцевий меморіал воїнської слави. Оновлять і пам'ятник Великої Вітчизняної війни в селі Гидирим. Рибницький район, село Гидирим. Тут стоїть найбільший пам'ятник Великої Вітчизняної війни. Встановили його на честь героїв-односельчан та радянських солдатів, які здобули велику перемогу. Від фашистів село звільнила 41-ша гвардійська дивізія. В 69-му році. У 1969 році місцевий житель під час будівництва знайшов останки 2 невідомих солдатів. В 90-му почалося будівництво нового пам'ятника, і вже за рік, 9 травня, він був відкритий. Сюди ж і перепоховали останки цих воїнів. Воїн-визволитель, мати з дитиною, ополченець та скорботна мати. На своїх гранітних плечах вони несуть пам'ять про героїв Великої Вітчизняної. Але в останні роки ця пам'ять буквально стала руйнуватися. У 2008 році після сильної повені пам'ятник затопило і плити просіли. Нещодавно після сильного вітру почав руйнуватися дах. Ремонтні роботи повернуть в пам'ять і колишній вигляд. Оновлюється Рибницький меморіал слави. Ця конструкція символізує з'єднані долоні. Обеліск покриють декоративною штукатуркою, а на ньому з'явиться нова зірка. Відреставрують і напис «Ніхто не забутий, ніщо не забути». Також облагородять територію навколо. Планують оновити і вежу вітрів у селі Строєнці, але вже на наступний рік. Зараз шукають підрядника, який візьметься реставрувати цей пам'ятник історії. Велике прибирання повсюдно. Міста і села республіки змінюють свої обличчя. Перетворюються на очах червоний виноградар Дубосарського району. Причому активні ініціатори і учасники впорядкування – самі селяни. Дубосарський район, село Червоний Виноградар. Тепер всіх подорожніх тут зустрічає і проводжає поклійний хрест. Про цей символ православ'я селяни мріяли давно. В цьому році зібрали гроші і побудували. Брали участь всі – від малого до великого. Помагали взрослим. Допомагали дорослим, прибирали, підмітали. Все, що говорили, те й робили. Сама з сусіднє село. Я сама з сусіднього села, але теж здала, як і всі 100 рублів. І ми раді, і прийшли. Сьогодні для всіх велике свято. А це вже центр села. Біля будинку культури – новий танцювальний майданчик з тротуарної плитки розміром 9 на 15 метрів. Будматеріали придбали коштом програми виконання наказів виборців, решта – справа селян. Міцність майданчика діти вже перевірили. Вони на ньому не тільки танцювали, а й каталися на електромобілях. У нас дом культури в аварійному стані. У нас будинок культури в аварійному стані. Дах ніякий, стеля падає, підлога і сцена ходуном ходять. Усі свята будемо тепер тут проводити, поки підійде черга до будинку культури. Кілька років тому мешканці Червоного Виноградара в центрі села заклали парк Перемоги. Всі дерева тут імейні на честь героїв Великої Вітчизняної війни. У минулому році в парку з'явилися перші алеї, а в цьому вже й лавки.
участвовали в программе малых грантов. Брали участь у програмі малих грантів і виграли лавки і урни. Ми реалізували свій проект. Почуття гордості відчуваємо, приємно навіть. І це ще не все. До кінця року в Червоному виноградарі з'явиться і дитячий майданчик. Встановлювати гірки і гойдалки селяни теж планують самостійно. Вони вчать дітей бачити незвичайне в звичайному, розрізняти півтони і півтіні, говорити мовою фарб і відбивати почуття на полотні. І так уже 55 років. Дубосарська художня школа відсвяткувала ювілей. Без пишних урочистостей за мольбертом з пензликами в руках учителі і учні. Наші учні та викладачі беруть участь у всіх конкурсах, виставках і міжнародних теж. Це наша гордість. А починалося все в 1964 році з двох груп учнів, єдиного педагога і директора в одній особі – Андрія Орлова. Через рік юні художники організували першу виставку своїх робіт, і кількість бажаючих навчитися малювати зросла в рази. За 55 років дипломи про закінчення Дубосарської художньої школи отримало понад 1000 юних дубосарців. Кожен десятий продовжує цю стезю у професії. Сьогодні в школі навчається 170 дітей. Мені дуже подобається рисувати. Мені дуже подобається малювати. У мене вся сім'я художники. Буває, що ми малюємо разом. Частіше тільки з мамою. Я навчилася багато чому. Як малювати обличчя, предмети. Тут друзі, тут добре проводити час. Більшість викладачів школи – її випускники. Основам графіки та живопису вони навчають дітей з Цибульовки, Койково, мікрорайонів Лунга і Коржево. Там працюють філії Дубосарської художньої школи. В цьому році педагоги відкрили і курси образотворчого мистецтва для дорослих. Основне – це спостережливість, виразність натури. Вчимо їх у повсякденному житті знаходити щось незвичайне, навіть у звичайне дерево вкласти свою душу. Свій 55-річний ювілей Дубосарська художня школа зустріла оновленою. За програмою «Капкладень» тут замінили вікна, двері, покрівлю. Тепер ще й тепло, правильне світло та затишок допомагатимуть творити. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу, в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.